Вітаємо, це тема дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Майже 2 мільярда гривень Хмельницька міська влада вклала у ремонти за 3 роки. Це дані антикорупційної карти ремонтів, яку сьогодні презентували у Хмельницькому. Ілля Кротенко, керівник проєкту «Антикорупційна карта ремонтів», сьогодні у нашій студії. У нього дізнаємось про роботу онлайн-сервісу та результати дослідження видатків Хмельницького на ремонти. Доброго вечора. Добрий вечір. А спершу хочеться домовитися про термінологію. Бачу, що у назві і в своїй презентації ви використовуєте слово «ремонти», але мова йде не тільки про ремонти, а ще й про будівництво, так? Ну, власне, в більшій мірі все-таки про ремонти. Але будівництво може потрапляти, скажімо так, через певну неузгодженість дій замовників, які вносять інформацію на платформу ProZorro. А от цікаво просто, якщо мешканець побачив ремонт у своєму під'їзді, він бачив, що було до ремонту, як відбувався ремонт, що стало після ремонту, от він може судити, так, про цей ремонт. Але якщо ми говоримо, до прикладу, про будівництво палацу спорту за 275 мільйонів гривень у нашому місці, як простий громадянин може взагалі судити про таке? Ну, власне, коли ми говоримо про такі капітальні ремонти, то треба розуміти, що це просто медіапривід для нас, для того, щоб звернути увагу на нашу карту ремонтів. Насправді, ці топ-ремонти – це не зовсім наша парафія, а наша парафія – це все-таки житлові будинки, садочки, школи. Це те, що торкається, стосується пересічного мешканця Хмельниччини або будь-якого іншого міста. А дороги? Дороги, з дорогами трошечки складніше, дороги не мають адрес точних, якщо ми говоримо про дороги за містом. Якщо ми говоримо про дороги в межах міста, то вони також є на нашій карті. Дороги в межах міста є, а дороги за межами міста їх взагалі немає, чи є якісь нюанси? Є можливість додавати їх вручну, і періодично ми це робимо. В них проблема з ними, що в них немає адреси, і тому їх неможливо розпізнати автоматично і нанести на нашу карту. От ви кажете, що дороги за містом можна нанести вручну, прозвучало слово автоматично. Ось більшість даних, вони як наносяться? Абсолютна більшість даних наноситься на карту в даний момент автоматизовано. В нас на даний момент понад 300 тисяч різних тендерів на карті, і я переконаний, що понад 90% цієї інформації внесено на карту автоматично. Ця карта сьогодні знаходиться в інтернеті, її можна поглянути через комп'ютер, через мобільний телефон. А ось цікаво, чи не плануєте ви зробити такий спеціальний застосунок для смартфонів, щоб ще полегшити роботу? Ну, власне, у нас були дискусії в межах команди про це, і ми прийшли до висновку, що в нас, в принципі, непогана, я б сказав, навіть хороша мобільна версія, і в сучасному світі вже не обов'язково мати для цього мобільний якийсь додаток. Власне, для чого зараз роблять мобільні додатки переважно? Це для того, щоб збирати насправді інформацію про користувачів. Нам таку інформацію збирати не потрібно. Ми навпаки віддаємо інформацію, яка є публічною, і ми навпаки пропонуємо людям користатися тою інформацією. Робіть такий додаток для забудовників. Для забудовників? Ну, можливо, варто буде подумати. Сьогодні на презентації ви показували, як сайт працює в житті. Давайте подивимося. Я заходжу на сайт, дивлюсь свій будинок, Кам'янецька, 68, відкриваю і бачу, що на капітальний ремонт прибудинкової території біля житлового будинку 68 по вулиці Кам'янецькій було виділено понад 1 мільйон гривень, 1,229 тисяч. Детальніше, щоб зрозуміти, нам потрібно заходити вже на ProZorro і дивитися документи. А також, якщо цього недостатньо, вже тоді звертатись до замовників з приводу актів виконаних робіт, ну, для того, щоб побачити, на що саме пішли ці кошти. Дуже тішуся, дуже гарний об'єкт. Рік пройшов, як він експлуатується, він в чудовому стані. Півтора роки тому, по суті, тут було асфальтобетонне покриття, але воно все було розтріскане, все було знищене. Суцільні ями, калюжі. Ми перепроектували, змінили конфігурацію прибудинкової території, вздовж будиночку зробили пішохідну доріжку, поробили зелені зони, газончики, їх тут не було. Тут все було в старому потрісканому асфальті.
Зробили доріжки пішохідні до вулиці Кам'янецької, якраз по центру будинку, зробили тротуарні доріжки. Зараз стоять лавочки, на лавочках мами сидять з дітками. Все зелене, новеньке і дуже приємне. Щойно від вас почули, що все рівно за детальнішою інформацією можна звертатися до Прозоро або вже йти до забудовників. Цікаво, тоді в чому актуальність саме вашого проєкту? Ну, ми вирішили просто не перевантажувати ту карту, ту інформацію, яка в нас є, точніше не зайву інформацію, а великим обсягом інформації. І частину ми, по-перше, винесли в кнопочку «Детальніше», так? Там можна отримати інформацію про забудовника, про підрядника, про термін виконання робіт і про вартість цих робіт. Тобто та інформація, яка є основною для звичайного пересічного мешканця, який не є там журналістом-розслідувачем, так, або активістом з великим досвідом. Власне, для тих, кому ця інформація недостатньо, вони вже можуть перейти на Прозоро з нашої карти і конкретно ознайомитися з документами, з документацією. Ми вирішили, що немає сенсу дублювати на нашому сайті ту інформацію, яка і так є викладеною в вільному доступі. Тобто основний акцент зроблений на пересічного громадянина. Саме так, саме так. Це наш основний користувач. Куди, як звертатися у випадку неякісного ремонту? Як це відбувається? Яким чином це відбувається? У нас дуже простий алгоритм роботи з картою. Достатньо знайти карту ремонтів в інтернеті. Так і пишете. Карта ремонтів. І перше посилання в будь-якому браузері, будь-якому пошуковику буде наш сайт. Знайти свій будинок або будь-які інші об'єкти соціальної інфраструктури, які цікавить. Школа, садочок, лікарня тощо. Подивитись, яка сума коштів виділялась і на що вона виділялась. Дуже, дуже важливо звертати цю увагу на ці деталі. І якщо ремонт зроблений неякісно, якщо ремонт зроблений невчасно, якщо він не зроблений зовсім, якщо є сумніви з приводу вартості цього ремонту, то є чудова чарівна кнопочка червона велика, залишити скаргу. Цю скаргу отримуємо ми безпосередньо. Цю інформацію про скаржника ми можемо не надавати замовникам робіт, відповідно, це може бути з побажанню скаржника анонімно зроблено. Ми аналізуємо цю інформацію і в нас є юристи, в нас є фахівці, які цим займаються, після чого ми в будь-якому випадку зв'язуємося зі скаржником і даємо якийсь фідбек. Тобто, якщо в нас є власне пояснення, чому там ремонт не відбувся, можливо, є недофінансування. Нам не проблема зайти в Прозоро, там передивитися ці документи, що не часто може зробити громадянин, так? То ми повідомляємо причини, чому ремонт не відбувся або відбувся неякісно, що не так. Якщо ж скарга громадянина справді актуальна, то ми вже тоді зв'язуємося з місцевою владою і цю інформацію передаємо місцевій владі. Іноді так буває, що в деяких випадках ми можемо бачити, що прямо є якісь корупційні правопорушення, так, або ознаки злочину, і тоді ми вже звертаємось напряму в контролюючі органи або в правоохоронні органи. От, власне, алгоритм дій саме такий. А от цікаво, якщо вам прийшла скарга, і вона актуальна, ви її передаєте місцевій владі, місцева влада робить роботу над помилками, назвемо це так, і потім покращується ремонт. Ось ця скарга, вона залишається на сайті, чи ви її вже видаляєте? Ну, власне, всі скарги, вони закриті, тобто вони недоступні на сайті. Ми не робимо їх відкритими, тому що якраз через велику кількість ось таких скарг, які щиро залишаються мешканцями, але можуть бути через там незнання чи через, можливо, проблеми якісь там з фінансуванням тощо. От, ця скарга, вона залишається у нас в базі, але ця база є недоступною. Тобто, таких ситуацій, коли там когось навмисне, там якийсь орган влади чи якогось конкретного чиновника завалюватимуть скаргами, ми таких ситуацій уникаємо. Ви сказали, що вже на карті є понад 300 тисяч об'єктів.
понад 100 тисяч об'єктів і понад 300 тисяч тендерів. Тобто є об'єкти там, де може бути кілька тендерів на, за одною адресою. Об'єкт – це адреса, по суті. А ось цікаво, скільки людей вже користуються вашою картою? І якщо можна наговорити, скільки скарг вже до вас надійшло, ви її обробили? Ну, та версія карти, яка зараз існує, автоматизована, вона запущена приблизно з кінця минулого року, початку цього року, 2019-го. За цей період у нас вже понад 32 тисячі активних, точніше, унікальних відвідувачів на карті. І ми отримали близько пів тисячі скарг від мешканців. Ну, десь 50% цих скарг – це, в принципі, скарги, які по суті, які ми опрацьовуємо і, відповідно, або звертаємось до органів влади, так, або до замовників, або до правоохоронних органів. Сьогодні на презентації ви говорили в тому числі і про свої досягнення. Ви навели приклад на тому, що не дали вкрасти 350 тисяч на ремонті труб і ремонтопокрилів у Києві. А ось цікаво, чи є якісь подібні результати саме по Хмельницькому чи області? Ну, дуже часто відповідати доводиться на це питання. У Хмельницькому, так? Взагалі, в будь-якому місті, в якому ми не приїдемо, завжди відповідаємо на це питання, але відповідь, ну, завжди одна і та сама. А ми отримуємо пік скарг тоді, коли проводимо презентацію в місті, тоді, коли в нас є можливість за допомогою місцевих засобів масової інформації звернутися до мешканців. Тому пік скарг по Хмельницькому ми очікуємо сьогодні, завтра, післязавтра, після виходу передачі в ефір, так, після того, як інші засоби масової інформації поширять інформацію про нашу презентацію. А станом на зараз кількість скарг по Хмельницькому попередньо там до 10 скарг, і тому їх якось класифікувати наразі важкувато. Сьогодні на презентації ви також показали інфографіку, прошу її зараз вивести на екрани. Там ми бачимо, що з 2016 року Хмельницький витратив майже 2 мільярди гривень. Найдорожчим об'єктом будівництва є палац спорту, найбільший замовник – управління житлово-комунального господарства, а найбільший підрядник – це ТОВ «Будівельний альянс». Бачимо, що на роботу у минулому році витрачено майже 785 мільйонів гривень, і це вдвічі менше, ніж цього року. Чому так? Та чому будівельний альянс груп є найбільшим підрядником у Хмельницькому, розповів начальник житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Послухаємо його коментар і повернемося до нашої розмови. У вас в руках інформація не тільки про управління житлово-комунального господарства, а про всю, сферу ремонтів у місті Хмельницькому. Тут багато коштів було витрачено на будівництво навчальних закладів по розпоряднику коштів управління капітального будівництва. Ну і варто зазначити, що торік ми вже менше витратили коштів на ремонт, ніж у 2017 році, а у 2018-му вдвічі менше. Ну, а в 19-му буде ще в рази менше, в 20-му ще в рази менше, ніж в 19-му. На жаль, децентралізація, починаючи з 17-го року, працює в іншу сторону. На міські бюджети все більше і більше навантаження видатків, які не були притаманні міським бюджетам. І при тому скорочується дохідна частина, все більше повертають так званої реверсної дотації. І окрім того, наступного року у нас забирають акциз на паливо. Тобто, на жаль, при всьому бажанні ремонтів у місті буде проводити в 2020 році ще менше. Це величезна, насправді, будівельна компанія, і об'єктів у нього дуже мало, але вони великі. Ті тендери, які він переміг на палаці спорту, там більше 200 мільйонів. Управління капітального будівництва, так само управління капітального будівництва будує школу на Озерні і дитячий садочок, і у нього ще великий об'єкт – це він виграв тендер на будівництво Чернолівського водогону. Тобто, по суті, 5 об'єктів величезних, де він найбільше скинув ціну і виграв, відповідно, є найбільшим підрядником. Мені цікаво від вас дізнатися вашу думку стосовно цієї інфографіки. Там багато цифр, видно, скільки грошей потрачено, хто найбільше замовляє об'єктів, хто їх будує. Але цікаво, з точки зору професіоналізму вашого, що цей графік може для вас розповісти?
Наскільки, може, корупційним або антикорупційним є наше місто? Ну, дивіться, я почну, мабуть, з замовників. В принципі, той факт, що більшу частину ремонтів замовляє управління житлово-комунального господарства та управління архітектури та містобудування по різних містах, це, в принципі, ситуація класична. Тут ніякої новини, ніякої якоїсь унікальності немає. А з приводу підрядників, те, що я можу сказати, що в нашому випадку топ-5 найбільших підрядників, ну, приблизно четверту частину всіх коштів засвоїло. Із попереднього досвіду, з досвіду презентації в інших містах, я можу сказати, що це може свідчити про наявність, в принципі, хорошої конкуренції між підрядниками у вашому місті. Тому що в нас дуже часто трапляються випадки, коли топ-5 найбільших підрядників, вони освоюють там 50% і більше всіх ремонтів. І от тоді якраз і є підстави, скажімо так, задуматися, чи немає тут якоїсь корупційної складової, чи немає якогось злочинного умислу. З приводу конкретно цих фірм, які названі, так, в тому числі ТОВ «Будівельний альянс груп», ми особисто не досліджували, чи є в цієї компанії якийсь конфлікт інтересів з місцевою владою. Ми вважаємо, що ми створюємо інструмент, який ми даємо журналістам, активістам, а вони можуть їх цей інструмент використовувати. В принципі, на нашій карті є можливість, наприклад, візуалізувати всі ремонти від одного підрядника. І коли ми можемо побачити, що цей підрядник, наприклад, робить ремонти там в тій частині міста, може десь навіть по регіонах інших, це може свідчити, що це достойний підрядник. А коли ми бачимо, що підрядник сконцентровано десь в одному місці постійно перемагає, причому навіть там в одного і того самого замовника, то тоді це якраз для журналістів підстава звернути якусь посилену увагу на діяльність от цієї зв'язочки підрядник-замовник і, можливо, навіть провести якесь власне розслідування. От цікаво, що ви кажете, що є інші міста, де більшість підрядників, де більшу долі забирають якісь великі підрядники. Які це такі міста? Ну, от зараз ходу не можу сказати. Ну, я просто пам'ятаю, от нас вже 18-те місто, здається, в якому ми презентуємо карту ремонтів. І я просто пам'ятаю, що були в нас випадки, коли більше 50% всього бюджету на ремонти, це от були топ-5 підрядників. Угу. А з того, що ми обговорив, я зрозумів, що ви створили таку спеціальну карту ремонтів. А наскільки антикорупційною вона взагалі стане, це все саме в руках користувачів і журналістів. Ну, дивіться, щороку на ремонти витрачаються мільярди з міських бюджетів. Щомісяця тисячі нових договорів про ремонти підписуються. В цих умовах, мені здається, ну, неправильно, коли звичайний пересічний громадянин не долучається до контролю за використанням бюджетних коштів. Адже це ж наші з вами кошти з наших з вами податків, так? І на нашу думку, головна мета нашого інструменту – це якраз залучення широких верств населення за контролем, за використанням бюджетними коштами. І виходить так, що якщо якийсь активний громадянин не зверне увагу на неправильний ремонт, не зробить скаргу на вашому сайті, то на це взагалі ніхто не зверне ніяку увагу і все там просто мохом. Ну, власне, у нас є, скажімо так, досвід, коли… От ви називали так наші успішні кейси. Можу підказати, що за весь час існування інструменту ми вже понад 2 мільйони гривень повернули до міських бюджетів. І от якраз один з таких випадків був у нас у Києві, коли в 2016 році був підписаний договір між замовником і підрядником на заміну труб у підвалі, так, там водопостачання. Акт був складений, кошти виплачені замовнику. З 2016 по 2018 рік ця робота не була виконана. У 2018 році громадянка звернула увагу за допомогою нашої карти ремонтів про те, що, ну, як це так, труби мали поміняти, а не поміняли. Врешті ми почали звертатись до замовника з підрядником, і на наш подив нам надсилають фотографію, що ось, дивіться, лежать іржаві труби, приїхали, замінили. Тобто таких ситуацій насправді багато. Ані журналісти, ані активісти, ані правоохоронні органи, навіть місцева влада не здатна проконтролювати все. І без контролю належного з боку кожного громадянина, ну, насправді, успіху в цій ідеї досягнути важко.
Але ми зараз з вами говоримо не тільки про Хмельницький і про Хмельницьку область, а взагалі про всю Україну. Скажіть, а хто ще з вами працює, скільки таких людей і як це все зосереджено у нас по регіонах? Ну, в нас насправді центральна наша команда досить невелика, нас зараз семеро людей. І в нас є регіональні координатори майже в кожному регіоні. Тобто наразі 16 регіональних координаторів. От ви казали, що отримали 500 вже скарг, і ось 17 людей впоралися. Більше того, ці 17 людей поширили вже, мабуть, десятки тисяч листівок. Про листівки теж можна окремо розповісти. Ці люди допомагають з виправленням помилок на карті. Тобто в нас дуже чудова команда, яка прекрасно працює. А щодо листівок, то кожен громадянин може за допомогою нашої карти роздрукувати листівку, яка генерується в автоматичному режимі, і за допомогою цієї листівки поширювати інформацію про ремонти в своєму місті, в своєму під'їзді. У нас є позитивний приклад зараз в Одесі, де місцевий активіст активно використовує нашу інформацію з наших листівок, от, інформує своїх скажімо так, сусідів так, по місту, так, з приводу тих ремонтів, які відбуваються. Цікаво ще дізнатися про фінансування. Звідки берете гроші, хто фінансує наші програми? Власне, це не таємниця. Ми незалежна громадська організація від внутрішнього фінансування. Нас не фінансують олігархи чи політики тощо. Нас проєкт фінансується за кошти міжнародних грантодавців. Наразі вже три організації підтримували або підтримують в різний час карту ремонтів. І в Хмельницький ми приїхали за підтримки програми «Матра». Це фінансова донорська програма при посольстві Нідерландів. А чому Нідерландам стало цікаво підтримувати таку програму в Україні? Ну, знаєте, я з нетерпінням чекаю, коли українські організації почнуть підтримувати якийсь навпаки антикорупційний рух в Нідерландах. Але поки що маємо те, що маємо. Антикорупційний рух або навіть просто будь-яка громадська активність в Україні, вона більш затребувана фінансовою підтримкою за кордону, ніж в Україні, скажімо. Дякую вам. Дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про роботу онлайн-сервісу «Антикорупційна карта ремонтів». З нами був Ілля Кротенко, керівник проєкту «Антикорупційна карта ремонтів». Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.